І ми знову повертаємося до головної світової події – зустрічі нормандської четвірки у Парижі. У Єлисейському палаці працює Олена Абрамович. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Олена, скажи, що відбувається зараз? Що нового тобі відомо стало за цей час? Колеги, щойно з'явилось повідомлення, що зустріч четвірки завершилася і лідери пішли на вечерю. Але підсумкова прес-конференція буде лише після двосторонніх перемовин Володимира Зеленського та Владимира Путіна, які мають розпочатися через півгодини. Нагадаю, саме через цю зустріч змінили програму і перенесли спілкування з пресою. Журналістів про хід перемовин практично не інформують. Нещодавно до преси вийшов лише заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко і повідомив, що перемовини четвірки затяглися через те, що учасники працювали над змінами тексту рішення, проект якого був підготовлений дещо раніше. Проходили по спільному комуніке пункт за пунктом, сказав представник Офісу президента. Жодних деталей про зміст документу поки що невідомо. Як бачите, ми та наші колеги нетерпляче очікуємо на новини, тож і далі будемо залишатися тут. Дякую, будемо чекати від тебе звісток. З нами на зв'язку була Олена Абрамович із Парижа.